Людмила Семенівна Міляєва, академік Академії мистецтв України, доктор мистецтвознавства, професор Київської академії образотворчого мистецтва і архітектури, і один із, я б сказала, авторів книги. Ця книга народилася в тісній співпраці теоретичного дослідження і практичної роботи реставраторів. Реставрацію цього стінопису виконали співробітники художника реставратора монументального виставкового живопису, співробітники відділу живопису Інституту «Проект-реставрація», Олег Богданович Вишняк, керівник відділу, і Оксана Ярославівна Садова, головний спеціаліст цього відділу. Обидва вони являються також і членами Національної інспекції художників. І, звичайно, це головні герої нашої події. І важко сказати, хто головніший, тому що кожного з них, цю роботу він, звичайно, незамінний, кожна людина була тут незамінна. Але першість в цій роботі все-таки належить Людмилі Семенівні Міляєвій, тому що вона багато років тому назад розпочала і виконала велику працю, дуже велике дослідження по цій церкві, по цьому храму. І зараз ця її робота якби отримала нове дихання. Вона завдяки цій реставрації, завдяки такому тісному співробітництву з реставраторами, збагатилася новими якимись спостереженнями, знахідками, але про це вже, звичайно, детальніше розкажуть якраз учасники цієї події. Тому просимо вас, Людмила Семенівна, розповісти нам про дослідження, про його етапи, а також, що головне, про його результати. Ми з чоловіком приїхали з Дроговича. Ну,
тоді годі було думати про якісь роки, і зупинилися у старості. Такий був Іосиф Романян. Дуже сильно він нас прийняв, і коли вів до церкви, почав розказувати. А церква була тоді ще діюча. Каже, оце я кілька років тому прокинувся серед ночі, піднявся до ліжка і почав одягатися. Дружина каже, куди ти хворий чи що? Ніщо. Він каже, не знаю, мушу йти на відвідки до церкви. Прибіг до церкви Святого Юра і побачив, що не дарма. Двері відчинені. Він зайшов, побачив, що нема, зникли два кирма, зникло срібло, срібле начиння зеркаля. І потім він помітив. Тоді в церкві були сходи дерев'яні, які були на колі. Що на тих сходах, на одній сходинці стоїть свічка на підсвічнику. На другій лежить отак от розправлена книжка для того, щоб затулити, щоб зовні не було видно, що там мешкують ці вороги. І коли він прийшов, то побачив, що кінець цієї свічки вже відсутній. Що свічка прожила цей кінець, і кранець вже запалив сходинку. Якби не, як він себе, як він звався тоді присвітер, Йосип Романяк церкви не був. Розумієте? Він каже, мабуть, то мене поволав серед ночі Святий Юр. Чоловік мій, коли побачив церкву, його не цікавили, що там зображено. Але вона його вразила майстерністю і бездоганним смаком малярства. Він був майстерний і одразу його оцінив. І я зрозуміла, що для того, щоб займатися тим всім ансамблем, я маю знати зовсім незвичайно і дуже цікаву історію Драговича. Я перепрошую, ви мене чуєте всі? І я звикла тут робити екскурсію на цих залах, а за це історію Ярослав Дмитрійович Ісаєвич, який щойно захистив кандидатську дисертацію з історії Драговича. Я до нього звернулася вдвоє, а він мені каже, навіщо ви мене будете питати? От беріть мою дисертацію і користуйтесь нею. Каже, що вона досі не опублікована. І тому мені вже дорога вас. Я точно знаю, яких архівах треба почувати, що є в Кракові, де є королівські грамоти, де є протоколи цехові, братські, я все вже знала. І тому на першому білому аркушу, яким починається книжка, ми присвячуємо